Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Продовжуємо працювати в умовах військового стану. На жаль, поза межами нашої комфортної студії, але це не заважає нам спілкуватися з цікавими людьми. Сьогодні будемо говорити з відомим військовим експертом Олегом Ждановим. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю. Будемо підбивати підсумки чергового тижня війни із Російською Федерацією. Поговоримо про оперативну ситуацію на фронтах. Почати хотілося б, звісно, із достатньо радісної, я вважаю, для кожного українця події. Це вибухи на Кримському військовому аеродромі. Скажіть, наскільки це послабить атакувальний потенціал ворога на півдні? І як ви оцінюєте взагалі, що це було? Це діяльність ДРГ? Чи це що ще? Ну, давайте так. Оцінки можна давати різні і висловлювати різні версії. Ну, треба пам'ятати головне, що офіційна версія, ми до цього не маємо жодного стосунку. Україна, Збройні Сили і таке інше. Судячи по фотознімкам, які сьогодні з'явилися в мережі, супутникові знімки, там дуже сильно... Фактично база знищена. Аеродром ні, він цілий. Я думаю, що Росія відновить роботу через деякий час. Але поки вони будуть відновлювати роботу, переганяти туди техніку і завозити боєприпаси, а саме запаси всі повністю знищені, на якийсь певний час на півдні України буде послаблена діяльність російської авіації, що дасть змогу нашим військам почувати себе більш впевнено і нести менше втрат. Але взагалі, от що це було? Тобто, ну, версію про якісь там, ну, добре, детонація боєприпасів, але ж, ну, це вже наслідок, але має бути якась перша причина. На вашу думку, от все-таки? Ну, дивіться, знову ж таки, ми можна, гіпотетично, можна висунути таке припущення, що це могло щось прилетіти. Ну, на кшталт ракети, особливо по місту стоянки літаків, і в місце зберігання боєприпасів. Достатньо там одного вибуху для того, щоб почалася детонація. От. Але ракета чи не ракета, і звідки вона прилетіла, тут сказати дуже важко. До речі, дуже цікавий момент, що думки і Міністерства оборони України, і Міністерства оборони Російської Федерації в даному випадку співпадають абсолютно. Вони кажуть, що це необережне поводження з боєприпасами, і ми приблизно притримуємося той самої версії. Просто ракети там ніхто не бачив. Я от читав там пабліки з місцевих, які знаходилися от там, власне, біля місця вибухів. Вони казали, що ракет ніхто не бачив жодних. Ви допускаєте, що в Криму діє декілька наших диверсійно-розвідувальних груп, які, власне, можуть достатньо серйозний урон нанести ворогові? Ну, навряд чи. Кримські партизани навряд чи. Чому? Тому що там все ж таки 8 років окупації, російські спецслужби дуже ретельно працюють над цим питанням. Для них це одна із головних завдань – недопущення створення підпільних мереж, підпорядкованих Україні. От. Це перший момент. А другий момент – все ж таки, якщо подивитися на знімки, то особливо на, ще раз кажу, особливо на стоянці літаків, то там помітно вирви від вибухів. А це говорить про те, що це були або ракети, або бомби, або артилерійські снаряди. Пане Олеже, цього тижня вийшло велике інтерв'ю з Михайлом Подоляком, де він сказав, що от власне наступ, контрнаступ на півдні у серпні, це була така певна інформаційна операція. От що це означає інформаційна операція? Тобто, власне, контрнаступу у серпні не буде, адже люди очікували, що буде принаймні на півдні переламний момент. І ви ж знаєте психологію нашу, що там фактично з 1 серпня починають питати там, коли вже буде обіцяне. Ну, як такового може і не бути контрнаступа, і можливо його не повинно було бути, а
Планомірне знищення і обезкровлення угруповання російських військ на правому березі Дніпра, ну це теж можна рахувати контрнаступом. Чому? Тому що в результаті цієї операції ми повинні звільнити правобережжя Дніпра від російських загарбників. І ця операція, до речі, продовжується. Ну, скажу так, що якщо це і була інформаційно-психологічна операція, то вона для нас дуже вдала, і ми досягли певного успіху. Ми вдруге за весь хід цього масованого вторгнення російських військ в Україну змусили російські війська проводити масштабне перегруповання. Перше було, коли вони відходили від Києва, і отримавши від нас відповідну ступінь ураження, а другі, що змусили їх зосередити на інших напрямках свої зусилля. А друге, це от зараз, коли російські війська перегруповувались і перекинули свої зусилля з східного напрямку на центральний, маємо на увазі Запорізький, і на південно-бузький, мається на увазі правий берег Дніпра. Вам не здається, що ситуація може скластися таким чином, що це буде просто такий в'яло текучий конфлікт, який дуже надовго затягнеться, коли жодна із сторін не матиме переваги? І, власне, на вашу думку, коли все-таки в Україні буде достатньо потужностей, коли ми зможемо достатньо таки потріпати ворога, щоб піти у наступ на Херсон, щоб звільнити Херсон? Я розумію, що прогнози в цій справі дуже невдячна справа, вибачте за тавтологію, але все-таки більш-менш от найближча перспектива. Це реально чи ні? Ну, реально навіть те, що ця війна може, цей конфлікт може потрапити в такий стан заморозки і тривати дуже довго. Ну, якщо починати з початку вашого запитання, то це цілком реально. Чому? Тому що ми на даний час ми воюємо з коліс. Наші запаси вже закінчилися. І все залежить від постачання озброєння від наших західних партнерів. Єдине, ну, такий термін початку активних дій з боку Збройних сил України можливо рахувати з 1 жовтня. Якщо Сполучені Штати не приймуть рішення надати нам необхідну кількість озброєння раніше, допустимо, в серпні або в вересні. От. А так, з 1 жовтня повинен запрацювати ленд-ліз. Він зараз отримує наповнення, мається на увазі, там відпрацьовується, я так розумію, план передачі нам техніки в кількості і в термінах. І от це постачання повинно стати, ну, я би так сказав, в промислових об'ємах. Ну, от. А сьогоднішнє постачання техніки озброєння – це грантова допомога за ті гроші, які були виділені урядом Сполучених Штатів в травні місяці на підставі рішення Конгресу і Білого Дому. От така ситуація. І тут, якщо нам буде достатньо сил, то я так розумію, що ми розпочнемо контрнаступальні дії. Якщо сил буде недостатньо, ну, ми будемо змушені чекати. Судячи по тому, як висловлюють заяви наш Офіс Президента, то в своїх інтерв'ю, то вони сподіваються на те, що ми отримаємо необхідну кількість зброї найближчим часом і до кінця поточного року активну фазу бойових дій ми зможемо закінчити. Що це означає, закінчити активну фазу бойових дій? Це означає вийти на кордони 91-го року. А далі буде ситуація, ну, принаймні така, як сьогодні в Чернігівській і Сумській області, коли Російська Федерація може обстрілювати нашу територію з своєї території, але наша територія буде повністю звільнена від російських загарбників. Повертаючись до великого інтерв'ю Михайла Подоляка, він сказав, що Російська Федерація хоче домогтися оперативної паузи для подальшого перегрупування військ. Моя абсолютно не експертна побутова думка, що, ну, наприклад, Російська Федерація
хоче, власне, цю оперативну паузу отримати на південному напрямку, проте на Запорізькому, на Сході її оперативна пауза наразі не надто потрібна. Чи помиляюся я, на вашу думку, і яка ваша думка з цього приводу? Пауза їм потрібна, і на Сході теж. Вони на Сході ще намагаються підтримувати наступальний темп, але у них дуже мало зусиль. І у них немає на Сході резерву для того, щоб розвинути успіх. Тому, до речі, вони б'ються об наші оборонні рубежі і не можуть просунутися вперед. До речі, я нагадаю, що британська розвідка проаналізувала останні 30 днів війни і прийшла до висновку, що за 30 днів на східному напрямку російські війська просунулися в напрямку Бахмуту на 10 кілометрів, а на інших напрямках, там в районі Авдіївки, в районі Піски, не більше 3 кілометрів за 30 днів. Тому я скажу, можна впевнено сказати, що там немає резерву і немає необхідної кількості військ для того, щоб зробити такий потужний наступ, як це було, допустимо, в Северодонецьку і Лисичанську. Тому потрібно. Вони ще намагаються наступати, але їм вкрай потрібна оперативна пауза і вкрай потрібне припинення вогню для того, щоб зібрати необхідну кількість резерву. От. Тому Росія буде на... Вона сьогодні і настоює на тому, щоб максимально і політично, і економічно, і на військовому плані наполягає на припиненні вогню, на початку перемовного процесу. Якщо ми погодимося, от тут навіть можна не сумніватися, що перше, якщо ми погодимося на перемовний процес, вони перше, що запропонують на період перемовного процесу, припинити вогню. Це, власне, було однією із наших вимог, просто наскільки зараз потрібні нам перемовини, зважаючи на те, що позиція із жодної із сторін конфлікту, так, ані агресора, ані наша, вони не змінилися. Тобто от сидять дві сторони, кажуть, у нас така позиція, у нас така, розбіглися, ні до чого не прийшли, ну, позиції не змінилися, давайте знову сідати і із пустого в порожнє переливати. Ні, дивіться, тут кожна сторона відстоює свої інтереси. Це по-перше. До речі, у нас нарешті і президент, і його офіс визначилися з політичною позицією України на цих перемовинах. Ми готові сідати за стіл перемовин після повного виводу російських військ з території України. Мається на увазі в кордонах 91-го року. Вже про лінію розмежування 24 лютого вже ніхто мову не веде. Це чітка позиція України. Ви абсолютно праві, що на сьогоднішній день немає точок перетинання в позиції Росії і позиції України стосовно перемовин щодо врегулювання цього конфлікту. Але тут треба розуміти суть питання. Нам потрібні реальні перемовини про врегулювання конфлікту, а Росії потрібна пауза в цій війні, розумієте? І їх дуже влаштовує, коли дві сторони сядуть домовлятися і ні про що не домовляться. Але на час, допустимо, перемовин буде запроваджено там тимчасове припинення вогню. Це дає паузу для Російської Федерації, щоб підтягнути резерви. У них зараз виявляється такий дуже великий пробіл між тими військами, які воюють в Україні, і тими резервами, які вони намагаються сформувати. Їм вкрай не вистачає часу для того, щоб підготувати ці резерви. Ну, от, на прикладі, можу навести оцих батальйонів добровольчих, які вони зараз формують по всій Російській Федерації, і формують їх місцеві ради. Путін доручив їм формувати. Так от, вони готовність цих батальйонів, сформованих батальйонів, на середину серпня, тобі ж, ну, десь на підході, вони будуть тільки сформовані. І ці батальйони не будуть представляти собою бойової одиниці, поки вони не пройдуть бойове навчання, бойове злагодження і не стануть реально бойовими підрозділами. Сьогодні це гарматне м'ясо, яке тільки сформували, якісь там постріляли з автомата, одягнули форму і зробили штатну структуру. Все. І якщо вони зараз їх потягнуть сюди, в Україну, то для нас це просто додавить роботи по знищенню цих батальйонів.
А як бойові одиниці, вони не будуть собою уявляти великої загрози для Збройних сил України. От ось чому Росія сьогодні за будь-яку ціну намагається досягнути перемовного процесу, і для чого Росії потрібна пауза. Їх влаштовує будь-які перемовини із будь-яким результатом. Все одно вони не збираються його виконати. Ми казали про нашу спецоперацію інформаційну, от власне щодо контрнаступу на півдні. Давайте поговоримо про інформаційні операції ворога проти України. Перше, про що хотілося б сказати, це так звані референдуми про приєднання до Російської Федерації окупованих територій. Вже навіть агресор не приховує, що для проведення подібних референдумів потрібно вийти на кордони Донецької та Запорізької областей повністю. Звісно, що у вересні це нереально, а референдуми були місцевими гауляйтерами анонсовані саме на вересень. От наскільки взагалі в такі речі впливають, по-перше, на наш на бойовий дух нашої армії, на наші на військові певні дії, так? Чи ми чітко розуміємо, що це просто маніпуляція, що такого не може бути, і ворог там шантажує фактично Україну цими речами? Ні, я думаю, що вони думають, що вони шантажують. Справа у тому, що ми це вже все проходили в 2014 році, і з точки зору ані політичної, ані військової, це нічого не змінить. І єдине, що ми можемо скористатися цими референдумами, якщо Росія наважиться це зробити. Ну, по-перше, заява президента Зеленського, вона дуже чітко обрисувала контури нашої позиції стосовно цих референдумів. Президент Зеленський заявив, що якщо жоден референдум буде проведено, то питання перемовин взагалі буде знято з повістки денної з Росії. Тільки військовий розгром на полі бою. Росія повинна це усвідомити. Це перше. А друге, ми можемо попросити наших західних партнерів, і я думаю, вони не відмовлять нам в тому сенсі, що за спробу незаконної анексії ще одної ділянки території України, будь-якої, ми можемо попросити наших партнерів ввести чергові санкції проти Російської Федерації, що для неї вже становиться дуже боляче в плані того, що економіка Росії на сьогоднішній день вже знаходиться в стані рецесії, тобі ж в стані падіння. І навіть голова Центробанку Росії відмітила, що в третьому кварталі поточного року в фінансовій системі Російської Федерації розпочалися незворотні процеси стосовно руйнування фінансової системи Росії. Це при тих всіх прибутках, які сьогодні Росія досі продовжує отримувати від своєї економічної і торгової діяльності. Тому на сьогоднішній день це для нас це буде може боляче, але це не вплине на загальний стан речей і на спроможність і бажання України відвоювати свої території. Навпаки, це може більше розлютити, і ми будемо ще з більшими зусиллями намагатися звільнити ці території. До речі, тот аеродром в Саках тому яскравий приклад. Референдум 2014 року не вберіг кримчан. Одразу скажу, що всі, хто голосував там за Росію, Путін відвів війська в 2014 році, вони проголосували за війну. І ця війна їх нарешті здоженула. І вони голосували за війну, вони її отримали. Це тільки перший випадок такої несподіваних вибухів на території Криму. Далі ми будемо звільняти нашу територію, наш український Крим, в тому числі і за допомогою таких несподіваних вибухів. Ще одна інформаційна операція Російської Федерації – це замінування Запорізької атомної електростанції. Погрози, якщо Україна піде у контрнаступ, то це фактично буде другий Чорнобиль. Я думаю, що такі меседжі в першу чергу спрямовані якраз до наших західних партнерів, і наскільки вони є дієвими, на вашу думку, пане Олеже?
Ну, не тільки партнерів, вони в першу чергу от тут, до речі, вони в першу чергу направлені і до партнерів, і до нас одночасно. Чому? Тому що партнери, щоб перестали надавати нам зброю і допомогу. А для нас це Росія шукає запобіжник, будь-який запобіжник для того, щоб ми не розпочинали контрнаступальну операцію по звільненню наших територій. Тому Просто вони вдаються. вибачте, вибух на ЗАЕС, він торкнеться безпосередньо і росіян. Ми ж розуміємо Ну, масштаби вони, трагедії. так, тут же ж, Гіпотетичний да, вибух. вибух торкнеться, да, і росіян в тому числі. До речі, росіян в першу чергу, тому що вона ближче до Російської Федерації, все ж таки, територія. От. Але вони готові йти. Ну, я думаю, що це в більшості блеф і така політичний шантаж. Ну, навіть не політичний, тут вже ядерний шантаж, і це ну, 100% терористична діяльність, ядерний тероризм з боку Російської Федерації. Тому подивимось, як відреагує західний світ. Але вони, бачите, вони настільки бояться контрнаступу Збройних сил, що вони готові навіть ризикнути такими речами, як ядерною безпекою, ну, фактично в географічному центрі європейського континенту. Ну, чи ризикнути, чи на словах ризикнути? Я думаю, що це більше на словах, це більше фейк, ніж відповідає дійсності. Справа у тому, що отут багато фахівців вже висловилось. Справа у тому, що ядерного вибуху не відбудеться. Там вони лякають, її не буде. Буде просто ефект брудної бомби. Коли радіоактивна речовина може бути розповсюджена на велику територію в результаті, допустимо, вибуху, і потім буде прийдеться рекультивувати землі, там, звільняти територію. Ну, те ж саме, що було на Чорнобильській станції. Розумієте? Це одне. І ще одна, ми з вами кажемо, що близько території Російської Федерації. А радіоактивний викид, який піде вниз по течії Дніпра і вийде прямо на півострів Крим, тобі ж вони готові труйнути саме себе радіоактивною речовиною, тому що Дніпро якраз омиває південно-західне узбережжя Криму. Той же саме, ту ж саму Євпаторію там недалеко і там інші ділянки. От. Так що я думаю, що це більше ну, як блеф. Себе? Ті території, які вони вважають своїми. Да. Так, а я ж не сказав, що це їх територія. Це окуповані території, але вони там сьогодні розташовані. Їх громадяни там знаходяться. Їх громадяни сьогодні тікають з Криму після цих вибухів в місті Сакі і Новофьодорівці. Пане Олеже, я вам щиро дякую, що знайшли у своєму щільному графіку час і увімкнулися до нас. Було дуже Будь цікаво. ласка. Ще раз дякую. Так, до побачення. До побачення.